Права виборців захищатиме громадський омбудсмен. 25 активістів по всій Україні. У Дніпропетровській області це Олена Чернецька. Громадський омбудсмен працюватиме з електоратом, проводитиме просвітницьку роботу, аби люди робили свій вибір свідомо. Також надаватиме юридичні консультації та співпрацюватиме з правоохоронцями, аби жоден факт порушення виборчого законодавства чи прав українців на волевиявлення не залишилися без відповідної реакції. Мережа так званих громадських моніторів запрацювала в Україні з початку року. Проект реалізує громадянська мережа «Опора» разом із Офісом Уповноваженої Верховної Ради у справах людини. Омбудсмени захисту виборчих прав – це особа, яка діяльність якої покликана на фіксацію порушень виборчого законодавства. Якщо у осіб є якісь питання стосовно того, яким чином реалізувати їх виборчі права, якщо їх виборчі права порушуються, вони розуміють це, однак не мають можливості орієнтира, яким чином їм захистити ці права, то омбудсмен в даному випадку допомагає вирішити ці проблеми.